Цієї ночі російські окупанти завдали одного з наймасованіших ракетних ударів за увесь час повномасштабної війни. Повітряна тривога лунала по всіх областях. За попередньою інформацією, були пуски з моря та з літаків з території Білорусі. Чули вибухи мешканці Миколаєва, Київщини, Житомирщини, Львівщини та Дніпропетровщини. Активно працювала наша протиповітряна оборона, тож велику частину ракет було знищено. Ракетної атаки знову завдали росіяни по селищу Десна на Чернігівщині, повідомив фактом голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Я, на жаль, не можу розповідати багато інформації. Зазначу тільки те, що дійсно сьогодні рано вранці селище Десна зазнало масованого ракетного обстрілу. Є інфраструктурні руйнування. На щастя, без жертв. Наскільки ми бачимо, що це обстріл як із літаків, так і з землі. Те, що зараз відбувається у нас в країні, не тільки на Чернігівщині, це зараз показує агонію насправді ворога, його якісь панічні історичні настрої. Він просто витрачає мільярди доларів насправді на ракетні обстріли. Ну, знаєте, ворог біситься на сьогодні, тому що наші Збройні Сили працюють і боронять нашу країну дуже якісно і ефективно.